Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 16 жителів Одеської області. За інформацією МОЗ, із початку пандемії в регіоні захворіло 140 781 особа. За останню добу інформація про видужалих відсутня, проте одна людина померла. Ковідні лікарні в області завантажені на 15%, тобто вільними залишаються 1928 ліжок. У регіоні триває вакцинація. Першу дозу вчора отримали 1324 жителя Одеської області, а другу – 1456. За весь час вакцинальної кампанії препарат отримали вже 87 885 чоловік, а завершили імунізацію 25 368 чоловік.